Кіпр – острів здорового клімату та сонячних днів. Якщо ви хочете чудово відпочити, то гайда туди. Різноманітні пляжі, старовинні руїни та смачна національна кухня – це справжній острів кохання. Адже, за легендою, біля берегів Кіпру народилася Афродіта. Також острів визнаний батьківщиною найдавнішого десертного вина. Свого часу воно цінувалося європейцями і зараз вважається гідним подарунком з острову. Символом кіпрської природи вважається муфлон. Це напрочуд полохлива тварина, яка за лічені секунди кудись зникає, помітивши на горизонті людину чи небезпеку. Всі пляжі на Кіпрі муніципальні, вхід на будь-який з них вільний. Туди приїздять у пошуках гарного відпочинку і безтурботного життя на морському узбережжі. Ця країна об'єднує у собі багато переваг, зручне географічне розташування, відмінні умови для життя, безпеку і відсутність злочинності.